обгороджуємо. З того боку виставляємо знаки і підносимося до гори і працюємо. За сьогодні скільки вже вдалося, скільки будинків збити будуть? Ой, по-моєму, п'ятий. Ще маємо два, по-моєму, до обіда. А після обіду? Знов дадуть. Ось так щодня збивають бурульки працівники підприємства «Східний масив». Роботи багато, бо спеціальні машини-вишки мають тільки два тернопільських ЖЕКи. Орендувати такий транспорт дорого, переконують комунальники. Година роботи вишки коштує 150 гривень. На сьогоднішній день працюють дві вишки по збиванню бурульок. Ну, це самі основні такі центральні частини міста. Вчора ця вишка працювала по Коперніка напроти першої школи. Сьогодні вона працює закінчує роботу. Вишка є досить дорогою в експлуатації, 150 гривень. Відповідно, коли працює вишка цілий день, воно трошки дорого і не всі підприємства собі це можуть дозволити. А якщо є доступ до покрівлі з п'ятого поверху, ну, практикують таке. Цієї зими від обвалу снігу потерпів 46-річний тернополянин. В інших містах ситуація складніша, нещасних випадків реєструють більше. Проте комунальники наголошують не втрачати пильності і дивитись не тільки під ноги, а й вгору. Небезпека є, і наші підприємства стараються, як би сказати, ліквідувати ті бурульки. Ну, але ми розуміємо, що при перепаді такої температури вони дуже швидко наростають, і треба пильнувати. Найскладніша ситуація там, де покрівлі пологоскатні із зовнішнім водовідведенням. Таких будинків у Тернополі багато на проспекті Злуки, на вулицях Руській, Острозького та Живова. Комунальники нагадують, збивати бурульки на приватних будинках мають їх мешканці, на офісних приміщеннях – власники.